повне. Цей час сприяє далеким поїздкам та подорожам. П'ятниця та субота – найкращий час, щоб обновити гардероб, відвідати лікаря. У неділю зірки радять провести час на природі, зайнятися спортом. Тільці. Зараз потрібно зосередитися на вирішенні серйозних питань. Можна оформляти ділові та особисті стосунки, починати нові справи або змінити місце роботи. Не ризикуйте фінансами і відкладіть покупки. У вихідні порадуйте себе і близьких розвагами. Близнюки. На початку тижня буде вдалим оформлення угод, юридичних документів, договорів. Не пропустіть цей час, якщо зважилися на зміни в особистому житті. Робіть зізнання та пропозиції. Будуйте спільні плани на майбутнє. Раки. На цьому тижні відбудуться істотні зміни в особистому житті. Дружні стосунки можуть стрімко перерости в бурхливий роман. Це оптимальний час, щоб оформляти ділові або особисті угоди. Якщо якісь зв'язки будуть розірвані, поставтеся до цього спокійно. Леви. Цей тиждень зажадає від вас зібраності і швидких реакцій на зміни. Зараз багато що можливо. Нові ділові пропозиції, зміна роботи, цікаві новини. Варто звернути увагу на хронічні хвороби, можливо, загострення. На цей тиждень бажано відмовитися від алкоголю. Діви. Тиждень розпочнеться з новин і буде вдалий для поїздок. Це прекрасний час для реалізації найсміливіших планів. Будьте обережні, намагайтеся не викликати заздрість або ревнощі. Наприкінці тижня можуть виникнути нездужання, небажані заняття активними видами спорту. Терези. Зараз ви у владі минулих почуттів і спогадів. Не виключено, що якийсь старий роман знову отримає активне продовження. Все, що буде розпочато на цьому тижні, обіцяє успіх і надалі. Тиждень підходить, щоб почати нову дієту. Вихідні підходять для відповідальних подій, оформлення спілок, весіль. Скорпіони. Цей тиждень присвятіть своїм близьким. Добре відправлятися на відпочинок всією сім'єю в гості до батьків. Зірки радять навести порядок у вашому житті. Зараз можна купувати нерухомість або змінювати місце проживання. Вихідні присвятіть собі. Сприятливий час для косметичних процедур. Стрільці. На тлі позитивних змін у поточних справах можливі неприємності зі здоров'ям. Дієта, очисні процедури, розпочаті зараз, принесуть хороший ефект. З п'ятниці вас чекають приємні події. Якщо планували великі покупки, не залишайте їх до наступного тижня. Козероги. Вкладення фінансів у нові справи обіцяє гарний прибуток. Якщо це не короткострокові угоди, а проекти розраховані на перспективу. Саме зараз ви можете впритул зайнятися фінансовими питаннями. Ваш настрій і працездатність зараз багато в чому залежать від того, як ви виглядаєте. Водолії. Нові знайомства, важливі розмови і нові варіанти партнерства будуть мати важливе значення для вашого майбутнього. Будьте готові швидко справлятися з проблемами. Будьте уважні до своїх близьких і акуратні, проводячи якісь роботи в будинку. Субота ідеально підходить для розваг, поїздок, любовних побачень. Риби. Цей тиждень сприятливий для зміни місця роботи, якщо ви давно ставили перед собою таке завдання. Можливе поліпшення матеріальних перспектив, додаткові варіанти заробітку. Ближче до кінця тижня є ймовірність важливих подій в особистому житті –